Шановні колеги, позиція Радикальної партії полягає в тому, що колишні президенти, колишні прем'єр-міністри, колишні генеральні прокурори, колишні керівники адміністрації президента, колишні народні депутати також повинні відкрити свої статки для суспільства. Суспільство повинно рухатись до того, що це буде загальне декларування. Але починати треба з тих, хто довів країну до того, що ми бачимо зараз. Зараз ми заставляємо декларувати молодшого спеціаліста пенсійного фонду в районному відділенні пенсійного фонду. Яка там корупція? А треба заставляти тих, хто десятки років перебував на найвищих посадах. Але я знімаю цю правку. Я вважаю, що я внесу це окремим законопроектом. Ми проведемо додаткові консультації. Ми сформуємо перелік тих посад, яких ми додамо. І ми будемо вимагати, щоб вже за 2016 рік вони в 2017 році подавали декларації. Але нам найважливіше це звільнити від декларування військовослужбовців. Я знімаю свою правку. Дякую вам. Наступна правка.